На Дніпропетровщині гинуть від голоду породисті скакуни. Живодерня, а інакше й назвати не можна, це приватний конезавод у 30 кілометрах від обласного центру. Замість того, щоб розводити елітні породи, власник стайні вирішив припинити фінансування і заморити копитних голодом. Чи є у тварин шанс на порятунок? Матеріал Артура Терещенка. Цього породистого коня звати Розгром, вихованцю приватної стайні 9 років. Зараз скакун перебуває на межі життя та смерті. Останні кілька місяців тварина голодувала. Про жалюгідний стан ще кількох його побратимів, яких утримують на конезаводі в Орлівщині, громадськість дізналася випадково. З сусіднього регіону за придбаним по інтернету скакуном приїхали конярі. Побачивши тварину на власні очі, покупці вжахнулися. Старчать ребра, старчать маклахи. Лошадь в точно такому же состоянии, як і предыдущий. Провалена шея. Повне виснаження тут ще у п'ятьох коней. Тварини стоять в холоді з порожніми годівницями. Напередодні тренери кінно-спортивної школи Дніпра привезли скакунам сіна, а вже за добу не дорахувалися в стілах одного красеня. На дворі знайшли лише його нутрощі та шкіру. Вчора конь, який пав, його просто, от, видимо, наверное, розрізали. Ну, свіжа, Лера, вчорашня. От грива або хвост коня, от шкура. Місцеві твердять, масштабно розводити породистих скакунів в Орлівщині почали ще за часів СРСР. З середини 90-х конезавод перейшов у приватну власність. З кожним роком тварин тут ставало все менше. І у 2017-му залишилося лише 5 скакунів. Ніхто не ухажує, просто ніякого фінансування директор, хазяїн цієї школи не виділяє на лошаді. Всі гроші з проданих лошадей, які були продані раніше, він тратить на свої нужди. Лошадям не покупається ні корма, тобто, ну, лошаді вмирають з голоду. Втім, у сільраді таким заявам дивуються. Кажуть, що вранці власник тварин розповідав зворотнє. Мовляв, коней у нього купили кілька днів тому, але забрати пообіцяли лише наступного тижня. Конезавод знаходиться у приватній власності, і власник її Сухий Григорій Миколаєвич. І голова сьогодні вже приймав якісь рішення. Які? Він розмовляв з власником по телефону, викликав його. Коли інформацію про голодуючих меринів поширили в соцмережах, в забуті стайні почали приїжджати небайдужі люди. Хотів знати, чи це правда чи ні. Якщо правда, щоб це висвітлили, і щоб вже обратитися до депутатів, до міліції, до всіх остальних, хто може допомогти, що можу сказати. Після розголосу резонансної історії ситуацію на конезаводі зацікавилися і правоохоронці. За знущання над тваринами його власникові світить тюремний термін, кажуть у поліції. І додають, провину потрібно довести в законний спосіб. Ми розпочнемо кримінальне провадження, треба деякий час для того, щоб отримати санкцію на проведення обшуку у частному домоволодінні. Артур Терещенко, Олександр Самсонов, новини 9 каналу. В ніч проти суботи вмираючих від голоду скакунів перевезли до кінно-спортивної школи Олімпійського резерву Дніпра. Власник конезаводу віддав їх під договір на реабілітацію. Наразі життю коней нічого не загрожує, тварини одужують під доглядом ветеринарів та тренерів. Бажаючі привозять корм та ліки. Але працівники школи наголошують, допомоги не вистачає. Муніципальний заклад практично самотужки намагається привести нових підопічних до нормального стану. Лошаді зараз стоять повністю на школьних кормах, на школьних опілках, дається школьна сіна, дається школьний овес. Президент Федерації Дніпропетровської області для цього нічого не зробив. Поэтому мы сами решаем судьбу лошадей, мы их спасаем, мы их сами лечим. Наш ветврач вчера выходной день вышел, сделал всем четырем лошадям капельницы. Ну, я думаю, что сегодня уже лошади полностью ожившие, чувствуют себя нормально, реабилитация идет своим ходом, все хорошо.